Ми повертаємось на арену города Оберхаузен. Ну і зараз до вашої уваги чотирираундовий поєдинок у важкій вазі. Румунський проспект Крістіан Хаммер зустрінеться з досвідченим боксером з Латвії Олександром Борховсом. Ну, але досвід у Борховса майже в більшості поєдинків, майже у всіх, такий негативний, бо він їх програв. 32 поразки у Борховса і всього 7 перемог. От. Так, вже забув просто, коли останній вигравав Олександр Борховс. Але, в принципі, враховуючи те, як починав свою кар'єру його супротивник Крістіан Хаммер, тому що 21 рік, непоганий аматор, але цей Крістіан Хаммер почав з поразки свою кар'єру. В принципі, все це сталося через травму плеча, але і виглядав там вже впевнено Крістіан Хаммер, можливо, там якісь ще проблеми з психікою. Тож зараз тримають на мішочній дієті Крістіана Хаммера, третій поєдинок для нього. Ми побачимо, як буде виглядати чемпіон світу серед юніорів 2006 року. Так, ну тому що у другому поєдинку своєму він виглядав, скажімо, ну важко було сказати, що боксер, який б'ється в рингу на той момент, що він міг виграти чемпіонат світу навіть з юніорів. Тому що так і навіть там був болгарський у нього супротивник, джернумен з Болгарії, і так влучав у Хаммера без проблем, такий був бій нелегкий для нього. Ну хоча справді перспективний боксер має таких супротивників виносити у першому раунді, як був Ніколай Марінов. Ну це було у минулому поєдинку, ну, зараз подивимося, що нам запропонує 21-річний румун проти Борховса. Бачимо, він виходить. Досить великий хлопець, габаритний. Але знов-таки ж, судячи з його попереднього поєдинку, не страждає він особливим атлетизмом. Є так зайва вага. Ну, чесно кажучи, особливо для мене це був шок, коли я дізнався, побачивши поєдинок за участю Крістіана Хаммера, що цей хлопець був чемпіоном світу, 2006 році серед юніорів. Просто не міг це повірити, тому що ну, рівень мені дуже не сподобався Хаммера. Послужні списки боксерів: 35 років Олександр Борховс, 97 кілограмів на зваженні, 1,86 м його зріст, 40 поєдинків провів, аж 7 переміг, 3 з яких закінчив достроково, ну і 32 поразки, 19 з яких він програв достроково. Так, хто тільки не бив Олександра Борховса і в крузерах, і так, тепер важкій вазі. Послужний список Хаммера. Він короткий, всього 2 поєдинки, одна поразка, одна перемога. 21 рік, 1,88 м зріст у Хаммера, на 2 см вище латвійця. І жодної перемоги нокаутом. Та єдина перемога над Ніколаєм Маріновим була за очками, причому один раунд, якщо не менше, Хаммер програв з 4. Юве Льорх, рефері цього поєдинку. Так, маловідомий, в принципі, рефері німецький. Ну, такий же відомий, як і Хаммер. Борховс і Хаммер на даному етапі. Крістіан Сілагі, румунський тренер, до речі. З румунським корінням, це тренер, який був головним тренером збірної Німеччини. Да, ну так, в принципі, ми звикли бачити румунів, окрім Румунії, виступаючи в Канаді. Тому що, ну а в Німеччині небагато румунських легіонерів. Ну, от вони, як я вже сказав, більша їх частина талановитих румунів виступає у Монреалі. І пов'язано це з тим, що один з найвідоміших тренерів румунських, він там проживає у столиці Квебеку, провінції Квебек, ну, столиці не столиці, але головне місце франкомовної Канади. Ну і саме він
протягнув до Канади, так скажемо, Адріана Діакону і Лучана Буте. Так, на поки тут Хаммер, нас ми бачимо, б'є, як хоче, Ворховса. Так, навіть зверху вниз, навіть так. Як справжній Хаммер. Як топором, молот. Так, молотком б'є по голові супротивника. Це не дозволено, рефері не реагує. А дуже агресивно починає перший раунд Хаммер. Виправдовує він своє прізвисько. Ну, насправді Хаммера звуть Крістіан Кіокан, але німці його назвали Хаммером. Так, перший нокдаун цьому поєдинку відраховує рефері. Так, від серії ударів по потилиці згори. Так. Буквально так. Забивав як гвіздок Хаммер Борховса. Борховс викинув врешті-решт удар. Прийшовся він на блок. Хаммера. Продовжує Крістіан пресувати свого візера Хаммера. Якби, наприклад, якщо порівняти його з тим же чаром, якого ми, бій якого ми показували в цьому ж вечорі, то, звичайно, різниця у швидкості не на користь румунського спортсмена. Без підготовки б'є правіці Крістіан Хаммер, ну, в принципі, з Борховцем може він це собі дозволити. Ну, а боксер більш високого класу міг би вже й наказати Крістіана за таку зухвалість. Просто правий прямий, чіткий проходить наприкінці першого раунду і вже другий нокдаун. Ну що, чи зможе продовжувати цей бій Олександр Борховс? Професіонал з поразок. Кидається одразу на добивання румуна, але гонг просто рятує зараз. Це латвійця, в нього є час перепочити. Сумбурний спроба добивання виконання Хаммера. Не знаю, чомусь мені абсолютно не подобається цей боксер. Ну, як боксер, то, можливо, він хороший хлопець, але те, що в ринзі ми бачимо другий бій поспіль. Дуже примітивний такий. Так, тому саме тому я казав, що для мене руки був просто насправді шок, коли я дізнався, що він колишній чемпіон світу, хоч і серед юніорів. Це серйозне досягнення. Як йому це вдалося зробити, просто неймовірно. Хоча, в принципі, в цьому поєдинку він виглядає непогано, враховуючи два падіння супротивника. Але не будемо забувати, хто такий Борховс. Це справжній у нас такий лідер з поразок. Так, ну і коли Хаммер абсолютно в такому ж стилі намагався просто підійти і вдарити, ось справа так розмашисто вдарити того ж Майріного болгаріна, також Джорнімана, якого поразок набагато більше, ніж перемог. Але Майрінов відповідав, і всі ці, ну, не всі, але багато цих ударів просто Хаммер пропускав. Ну, Борховс, він майже не намагається відбиватись, так він стоїть собі за руками, там заткує. От. Якщо був більш рішучий він, то, можливо, і з ним би Крістіану виникли проблеми. Добрий лівий боковий приходить у щелепу Борховса. Видно, що ошарашений. Так, два правих поспіль, і це важкий нокаут, мабуть. Так, я вже не думаю, що зможе продовжити, але ще якісь намагання робить. Там, все, рушник. Ми бачимо, що рушник викидає кут Олександра Борховса. Таким чином, достроково, перша дострокова перемога у професіональній кар'єрі Крістіана Хаммера. Тепер може пишатися своїм прізвищем Хаммер, як справжній молоток. Він молотком просто своїм добив бідолашного Борховса. Ну і таким чином це вже друга перемога для нього. Так, ну і 33-я фактично. Так. Те, щоб юбілейна, але вік Христа 33 роки, 33-я поразка у Борховса. Дивимось, як це було.
дісталося, що, здається, по потилиці, ще й головою вперед влетів у канвас. Борхос так не дуже зручно приземлився. Так, дісталося Олександру. Ось тут так, покотилиться, всковз пройшов удар. Так, ну дуже багато, до речі, страждати довелось потилиці Борховса за ці півтора раунди. Навіть не півтора, мабуть, раунд і трішки. Ну що ж, поздравляємо з першою впевненою перемогою Крістіана Хаммера. Першою достроковою. Я думаю, що ще тривалий час його будуть тримати на ось таких супротивниках, щоб він все ж таки повірив у себе. Так, ну якщо Клаус Пітер Коль тримає його у своєму клубі, то, мабуть, він бачить в ньому якийсь потенціал. Можливо, в спарингах якось це проявляє. Так, так часто Крістіан, буває, коли так. Боксер дуже непогано виглядає у спарингах, а ось у реальних поєдинках зовсім по-іншому себе поводить. Так, ну, треба час, щоб перекваліфікувався, трансформувався у справжнього професіонала Крістіан Хаммер. Ціне оголошення результату технічним нокаутом у другому раунді. Перемагає Крістіан Хаммер. Це його друга перемога, з чим ми його поздравляємо.